9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені минулої доби на Сході. Вони підірвалися на вибухівці. Ворог 12 разів атакував позиції об'єднаних сил. Російські окупанти били з заборонених Мінськом мінометів важких калібрів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Під вогонь бойовиків потрапили захисники Лебединського, Березового, Новолуганського, Оріхового та Новотошківського. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті полеглих у бою під Крутами. 29 січня 1918-го після запеклого протистояння з червоноармійцями війська УНР організовано відступили до своїх ешелонів. 27 студентів та гімназистів, які перебували у резерві, потрапили в полон. Наступного дня після катувань їх розстріляли більшовики. Усього під Крутами загинуло близько сотні українців. Бій київських добровольців проти добре озброєної армії Муравйова затримав ворога на 4 дні. Так курсанти зупинили ворога на час, необхідний для укладання Брест-Литовського миру. Сто 32 людей померли від коронавірусу у Китаї. 6 000 захворіли. Такі оновлені дані. Через ризик поширення інфекції з наступного понеділка Україна припинить авіасполучення з КНР. В аеропорту Бориспіль посилили протиепідемічні заходи. Там цілодобово чергують санітарні підрозділи і бригади швидкої. Медики перевіряють усіх пасажирів, які прибувають із Піднебесної. Спеціальні тест-системи для діагностики китайського коронавірусу за тиждень мають з'явитися в Україні. Про це повідомили в Мінохорони здоров'я. Поки що в державі жодного випадку захворювання. Нині на діагностику інфекції витрачають близько 5 діб. Нова система дозволить робити це значно швидше. Наразі ведуться перемовини щодо поставки в країну певних наборів для виявлення та кількісного визначення РНК нового коронавірусу. І ми маємо надію, що наступного тижня або через тиждень ми вже зможемо отримати такі набори і проводити діагностику на національному рівні в референс-лабораторії Центру громадського здоров'я. Ну а поки що Україною активно ширяться грип та ГРВІ. На карантин закрили навчальні заклади у 8 областях. Більше про ситуацію в нашому сюжеті. Вчителька математики 7 класу Черкаської спеціалізованої школи не дорахувались майже половини учнів. Клас скосило грипом та ГРВІ. Закрили 8 класів. Це перші та другі класи. Тобто ще малі діти, там було по 50% відсутні. Виконком Черкаської міськради остаточно ухвалив рішення закрити всі школи на карантин. Дитяча лікарня, яка зазвичай працює на 150 ліжок, зараз розгорнула 250 ліжок, на яких лежить вже 250 дітей. Від початку січня Черкаська інфекційна лікарня переповнена пацієнтами з грипом та пневмонією. Маргарита з 5-річним сином Іваном у лікарні від неділі. Як і де дитина підхопила вірус, мати не знає. Температура хлопчика до 40. Просто раптово піднялась така, що висока, дуже висока температура, тому викликали швидку, бо ми не знали. Як її збити, дитина просто горіла. За даними МОЗу, від початку року на грип та ГРВІ занедужили майже 143 тисячі людей. 13 померли від ускладнень. Ярослава привезли до лікарні на межі життя і смерті. З візитом до медиків чоловік затягував і самотужки лікував застуду вдома. Вже в лікарні у нього діагностували вірусну пневмонію. На штучній вентиляції біля десь 1,5 тижня. Зараз в Україні ходить щонайменше 3 типи вірусу грипу. Найнебезпечніший – H1N1. Лише на Рівненщині лабораторно його підтвердили 7 пацієнтів. За перших ознак хвороби медики закликають терміново звертатись до лікаря. Захворювання розвивається дуже швидко. І ускладнення – пневмонія. І ускладнення може розпочатись на першу добу початку захворювання. Тобто потрібно своєчасно застосовувати противірусні препарати. Кількість хворих на грип зростає щодня і в Запорізькій області. Наразі їх понад 11 тисяч. Майже половина діти. Не чекати спалаху інфекції вирішили в Бердянську. Від понеділка в тамтешніх школах карантин. Щодо самого Запоріжжя та районів області рішення про позапланові канікули керівництво закладів ухвалює індивідуально. Закриють частково школи і у Волинській, Вінницькій, Сумській, Житомирській та Київській областях. Сніжана Сидорук, Станіслав Кухарчук, Сергій Бордюжа. Новини телеканал Інтер. На Буковині закривають лікарню, яка обслуговує понад 20 тисяч людей. Чиновники підрахували, утримувати медзаклад затратно. Люди вдруге вже виходять на акцію протесту. Чи почули їх цього разу, розповість Ольга Пламарюк.
На подвір'я Берегометської лікарні не проштовхнутися. Люди прийшли захистити медзаклад. З 1 квітня його мають зачинити. Наказ про це підписали в районі. Та це неможливо бути. Берегометська лікарня обслуговує за рік. Є дані, фактичні дані. 27 тисяч населення вона прийняла за рік. Ви розумієте, Вижницька лікарня менше народу приймає, ніж ми. То як можна закрити? Лікарню ліквідовують через брак коштів. Мовляв, обслуговування стаціонару та поліклініки обходиться у 800 тисяч гривень щомісячно. Тож вже з квітня Берегомета ще 5 навколишніх сіл залишиться без медичних фахівців. Від такої новини багатодітна мама Ольга Андрійчук в розпачі. Ми захворіли, куди нам йти? Ми йдемо сюди до нас в лікарню. А зараз не знаю, куди нам звертатись, до кого нам їхати і куди нам їхати. Лікарню Берегометі намагаються захистити вже вдруге. Минулої середи люди виходили на пікети, навіть перекривали дорогу. Тоді з департаменту охорони здоров'я до них так ніхто і не приїхав. Чиновники пояснюють, ліквідація – вимушений крок. У Вижницькому районі наразі є 3 великі лікарні, а згідно з нововведеннями має бути лише одна. Не від нас залежить це фінансування. Просто держава з 1 квітня не буде фінансувати цей структурний підрозділ. Після ліквідації безробітними стануть майже 30 працівників. Кажуть, жодного альтернативного місця роботи, попри обіцянки, їм ніхто не запропонував. Мені запропонували на даний момент тільки листочок про звільнення з роботи. Все. По медичну допомогу тепер доведеться їхати в район до Вижниці 20 кілометрів. Під тиском людей чиновники погоджуються внести зміни і замість поліклініки створити окремі медичні кабінети для хірурга, гінеколога, окуліста і педіатра. А от від цілодобового стаціонару доведеться відмовитися. Що стосується стаціонарного блоку, буде денний стаціонар, медсестра, яка там працювала, залишається робити, лаборант залишається для забору аналізів. Аби домовленості селян і чиновників набули законної сили, потрібна ще згода районних депутатів. Найближча сесія відбудеться вже в лютому. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Досудове розслідування вбивства Павла Шеремета можуть продовжити до червня. Про це слідчі попросили Офіс Генпрокурора, повідомив прокурор Сергій Зузак. За його словами, передавати матеріали до суду ще зарано, хоча термін провадження спливає 12 лютого. Додатковий час потрібен, щоб провести розширені експертизи та слідчі дії. Захист підозрюваних це клопотання оскаржуватиме. Нагадаю, журналіста Павла Шеремета підірвали в автівці у липні 2016-го. У цьому злочині підозрюють 5 людей, зокрема волонтерку Юлію Кузьменко та музиканта Андрія Антоненка. Нові санкції проти чиновників з окупованого Криму, підтримка розвитку сільського господарства та пришвидшення розслідування справ Майдану. Такі питання обговорювали на Раді Асоціації Україна-ЄС у Брюсселі. У засіданні брав участь прем'єр-міністр України. За переговорами стежила наша Олена Обрамович. Для прем'єра Олексія Гончарука це перший офіційний візит до Брюсселя. Розпочав його він із зустрічі з віце-президентом Єврокомісії Франсом Тіммермансом. І запропонував, щоб Україна приєдналася до Зеленої угоди Євросоюзу. Це домовленість між країнами-членами скоротити викиди вуглецю в атмосферу та загалом перейти на екологічніше виробництво. Безумовно, ми зробимо усе, щоб Україна стала повноцінною частиною розвитку усієї Європи. Маємо величезний інтерес сприяти розвиткові України. Її стабільності. У мене з цією державою довга історія. Я старатимуся зберегти хорошу структуру наших взаємин. Участь в Зеленій угоді поки що далека перспектива. Натомість підписали інший документ про допомогу в галузі сільського господарства. ЄС буде залучений до втілення земельної реформи, оновлення кадастрів, розвитку сільських територій, а також підтримує дрібних українських фермерів грантами. В них утруднений доступ до фінансових ресурсів. І цю проблему, звичайно, потрібно вирішувати, допомогти їм гарантувати, зменшити вартість власне там кредитних ресурсів, які вони можуть залучити. З іншого боку, компенсувати ставку по кредитах. Серед інших питань – митний і промисловий безвіз, угода про відкрите небо, об'єднання енергетичних систем та приєднання до цифрових ринків. Україна обрала європейський вектор, запевнив наш прем'єр. А віце-президент Єврокомісії з питань економіки наголосив, у Брюсселі високо оцінюють темпи реформ у нашій країні. Єврокомісія вражена кількістю реформ, які запустив ваш уряд протягом останніх місяців.
І ми справді бачимо чітку спрямованість на швидкі реформи. Український уряд досяг значного поступу у зміцненні верховенства права, боротьби з корупцією. Успіх у цих сферах необхідний для зближення України з ЄС. Ще один крок на зустріч Україні від Брюсселя – санкції щодо Криму. Міністри ЄС вирішили додати сьогодні ще 7 прізвищ людей, відповідальних за підрив територіальної цілісності України. Це так звані високопосадовці з Криму, яким тепер заборонений в'їзд до ЄС і активи яких заморожені. Водночас у Раді ЄС побоюються, що скоро доведеться виключити зі санкційних списків колишнього прем'єр-міністра України Миколу Азарова, екс-міністра енергетики Миколу Ставицького та старшого сина Віктора Януковича Олександра. Пояснюється браком доказів і судових вироків щодо цих посадовців. Низькі темпи розслідування злочинів колишніх українських високопосадовців у ЄС уже неодноразово критикували. І нині закликали Україну пришвидшити зусилля щодо доведення цих справ до суду. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дональд Трамп та Беньямін Нетаньяху представили мирний план щодо Ізраїлю і Палестини. Лідер Сполучених Штатів запропонував створити палестинську державу зі столицею в Східному Єрусалимі. Її територія має бути майже вдвічі більшою за нинішню, а кордони повинні спільно визначити США та Ізраїль. У нову Україну також пропонується інвестувати 50 мільярдів доларів. План Дональд Трамп передав лідерові Палестини Махмуду Аббасу, але той із обуренням відкинув його, заявивши, що держава не продається. В Австралії поновилися лісові пожежі. У штаті Новий Південний Вельс вогонь охопив національний парк Намаджі. На відстані кількох кілометрів видно стовпи диму, що здіймаються над схилами. Рятувальники гасять займання із землі, із повітря. Масштабні пожежі не вщухають на континенті від вересня минулого року. Усе через спеку та сильний вітер. Вогонь не стримали навіть кілька днів дощів із градом. У Карибському морі стався потужний землетрус магнітудою 7,7. Підземні поштовхи відчувалися на Ямайці, Кубі і американському штаті Флорида. У Майамі евакуювали мешканців із кількох багатоповерхівок, а на Карибах люди пробули кілька годин просто неба, боялися повертатися у свої оселі. Минулося без жертв, повідомлень про руйнування не було. Британія готується до Брекзиту, який відбудеться вже цієї п'ятниці. Проте Лондон і Брюссель досі не можуть порозумітися щодо того, як торгуватимуть після розлучення. Який ультиматум поставили Об'єднаному Королівству колишні союзники, знає Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Брюссель до нових перемовин активно готується. У ЄС наполягають, мають більше козирів у рукаві. І порівнюють нові перемовини із футбольним матчем. Мовляв, у європейській команді гравців у рази більше, ніж у британській. І вони сильніші завдяки потужнішій економіці. Тож і перевага на боці Європи. Якщо дивитися на це як на змагання, Європейський Союз має дуже сильну позицію. Нас 27 країн із населенням 450 мільйонів людей, а єдиний ринок – найбільша економіка в світі. Але я вірю, що є можливість працювати разом із Британією, досягти обопільно вигідної угоди. Головний переговірник ЄС із Брекзиту попереджає, безперешкодної торгівлі між Британією та Євросоюзом більше не буде. Але обіцяє гнучкість та прагматичність у перемовинах. Виглядає, що у Британії досі вірять, наче можуть покинути усі європейські інституції, найбільший торговельний блок у світі, без жодних негативних побічних ефектів. Абсолютно очевидно, що це матиме негативні наслідки, і ми мусимо бути реалістами. Утім, Лондон все ще сподівається, що Брюссель піде на поступки і відмовиться від деяких правил заради компромісної угоди. Ми не раз заявляли, що покидаємо ЄС, його єдиний ринок та митний союз. Ми більше не будемо просто приймати правила. Але ми, звісно, хочемо глибокої, всеосяжної та вільної торговельної угоди. І ми над цим працюємо. Майже 50% товарообігу Британії припадає на країни ЄС. Тож Лондону вкрай важливо мати привілейовану угоду. І вже очевидно, що йому доведеться чимось пожертвувати заради продовження торгівлі з ЄС на вигідних умовах. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Основну причину авіакатастрофи, в якій загинув легендарний баскетболіст Кобі Брайант та його донька, озвучила Національна рада з безпеки на транспорті. Там відпрацьовують кілька версій, але
Найімовірніше, несприятливі погодні умови. Кобі Брайант грав за команду Лос-Анджелес Лейкерс 20 років поспіль. У 2016-му завершив кар'єру, проте назавжди залишився для уболівальників легендарним номером 24. Сьогодні ми провели реконструкцію авіатрощі, зібрали усі уламки і ретельно вивчили маршрут гелікоптера, яким летів Кобі Брайант. Я можу сказати, що вертоліт ударився в скелю. Найімовірніше, через погану видимість. Остаточне рішення за нашими експертами. Британський плавець-екстремал пірнув у крижані води Антарктиди, щоб привернути увагу до глобального потепління. 50-річний Льюіс П'ю, колишній полярник, а нині посол ООН у справах океанів. Він проплив кілька кілометрів за температури повітря мінус 15. Маршрут пролягав каналами, що утворилися внаслідок танення льодовиків. Льюіс – єдиний спортсмен, який здолав довгі дистанції в усіх 5 океанах на планеті. За витривалість і стійкість до холоду чоловіка називають полярним ведмедем. І про медведів справжніх. Вони теж реагують на зміни клімату. Приміром, у реабілітаційному центрі на Закарпатті тварини набрали вагу, вирили барлоги і не заснули на зиму. Мар'яна Мартин дізнавалася, чим це загрожує. Буба, Потапич, Баша, Баша, на, Баша, на. Коли Василь Субота кличе своїх підопічних, ведмеді збігаються з усієї території Закарпатського реабілітаційного центру. Вони знають, якщо їх зовуть, обов'язково частуватимуть смачненьким. Попри зиму, з 32 підопічних заснули тільки четверо, двійко з яких давні жителі Карпат, ще двох привезли сюди з цирку півроку тому. Інші хоч і сонні, але впасти у сплячку ніяк не можуть. В реабілітаційному центрі розповідають, деякі клишоногі таки заснули, але через тиждень знову прокинулися. Бачите, ведмежиха Бася вчора в нас заляла в зиму сплячку, її не було. А сьогодні вона знову до нас прийшла на кормьошку. Не спиться і Бені, хоч цей давній житель реабілітаційного центру зимової сплячки жодного разу не пропускав. Екологи кажуть, ведмеді не сплять через теплу зиму та постійні перепади температур. Іноді і в дикій природі не всі ведмеді залягають в сплячку, якщо досить тепла зима або якщо ведмідь не набрав відповідного жиру. Ми бачимо, що вони такі менш активні, аніж в інші пори року. І якщо підуть більш великі морози, число тих ведмедів, які залягають у сплячку в центрі, збільшиться. Під час зимової сплячки ведмедів зазвичай не годують, тож грошей на харчі не передбачено. Але аномальна зима внесла фінансові корективи. Поки клишоногі гуляють, в реабілітаційному центрі шукають додаткові кошти на корм. Яблука, морква, риба, хліб, мука. Мед. А от туристів така активність ведмедів дуже тішить. Діти дуже раді. Діти наші дуже раді. Ми взагалі просто здивовані. Дуже цікаво. Кліматичними змінами екологи занепокоєні. Втім, запевняють, безсонна зима здоров'ю ведмедів не зашкодить. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.